Рухаємося далі. Вимирення сили, у відрознення від одинки, зв'язано не з зміненням скорості, а з деформацією. Прилада для вимирення заснована на деформируючій, менавіта, на тим, що сила, о, слово згубив, деформировать тело. Виник діяння сили, вот, нашел. Або змінення скорості, або деформація. Менавіта вимирення сили заснована на деформації. Приладку для вимирення сили ви досі створали. Називалася на динамометр. Ну, у вас називалося, у нас це був динамометр Букушинська, ви створали динамометр Досіна. Я його оглядав, можна собі уявити. Шкала небрежная, розібратися. У шкалі буває тяжко, а там ще було суперзадання. Спробуючи зробити, як працювала пал пружини, Досін зламав 2 динамометри. Пружини розтягнув. І тепер він уже користатися не мог. Записав. Я-то не зауважив, но поки я тримав, бачу, що все розтягнуто. І тепер він замість нуля, стрілка динамометра показує, одразу отеребів туди. Стиснуть назад не мог, у звичайних умовах, пружину. Та досі. Наступна тема. Діти, ми робимо повторення. Не тільки на YouTube. Обов'язково буде задання, зв'язане зі складанням сил. Дети, мы можем складывать силы только накерованные вздолж одной прямой. Неважно, ложные боки Т1, але вздолж одной прямой. Я не зарадкой занимаюсь. Я показываю, какие силы мы можем скласть. Мы ведаем правила складання гэтых сил. Калі ласка, нагадайте. Калі накіраваны гэтыя силы в один бок, уздовж одной прамой, то треба... Просто скласть Ньютона. Гэта ж чалавек ведае. Не Ньютоны, а модулі. Не трога Ньютона. Треба скласти модулі гэтых сил, значит, ликовое значение, и накіраваць агульную силу ці суму силы той же бок. Досі як скласти силы, які накіраваны у розныя боки. От большей силы... По модулю. От большей по модулю. От большей по модулю отнять меньшую. І накіраваць у бок. У бок больше. Гэта ж треба і будзе і малюнок там зрабіць. Значить, треба вибрати масштаб, задача, то я уявляю. Колькі чоловік вирішить, треба глядіти. Да. Но сенс равнодійний. У чим? Це сила, яка оказує на тіло. Одной... Той же день, як некілька разів взяти. У цьому сенсі равнодійне є сума сил. Ці розність не обов'язково. Коли дві сили накеровані ось таким чином у різні боки, то равнодійне буде уявляти собі ось тоді гэтую розність. Тобто сума у математичному, у алгебраичному сенсі. Коли накеровано в різні боки, то ми отримаємо. Короче, равнодійне, це виник діяння, сила, яка оказує такое ж діяння, як несколько разів взято. Рухаемся далі. Ось тут нагадується ось гэтымі двумя блоками. Коли равнодійне, я вам про малюнок 150 до 7. Коли равнодійне ровно нулю, а гэта значит силы ровные по модулю накіраваны в розныя боки до 7 ядра, то они находятся в стане спокоя. або и прямолинейно 10-й раз повторяю. Не забывайте.
як додав Галілей. Тіло знаходиться або в спокої, або рухається равномірно і прямолінійно. Собаки. Там собаку разобрали.